Росіяни третій день поспіль атакують Одесу ракетами. Минулої ночі балістична ракета влучила у складські приміщення пошти. Там спалахнула масштабна пожежа, її вже ліквідували. Пошкоджено і будинки навколо, там повибивало вікна і понівечило балкони. Постраждали 14 людей. Одного чоловіка шпиталізували. На зв'язку з нашою студією Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Брачук, вітаємо вас. Вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Героям слава. За яким сценарієм розгорталася вчорашня атака, до яких наслідків вона у підсумку призвела? Ну, власне, традиційно для цих днів, по-перше, балістика, територія тимчасово окупованого Криму. Ворог знову намагається завдавати ці два дні точкові удари. 29 квітня він робив це з використанням касетного боєприпасу. І, власне, бачимо, що це вже навіть не тактика подвійного удару, це навіть потрійний удар, якщо ми говоримо про ті три ракети, що були напередодні. І, власне, чергова атака вечірня, вона призвела до того, що зайнялися складські приміщення, зокрема пошти. Знову атака по цивільному об'єкту, по цивільній інфраструктурі. Слава Богу, що обійшлося цього разу без загиблих людей. І, до речі, сьогодні Одещина, знову у нас день жалоби. Тобто ми бачимо, що терор самомирного населення, він продовжується. Ворог намагається бити по житлових кварталах і бити цілеспрямовано. Тобто терор, суто терор, і ворог намагається психологічно не просто натиснути на людей, і фізично в тому числі, з використанням балістики, а, власне, впливати на ці емоційні настрої, які, звичайно, після таких обстрілів, вони є і тривожними, але не панічними. Хоча панічність – це якраз те, що ворог хоче досягнути. Власне, і вплинути, в тому числі, на економічний потенціал нашого регіону, нашого міста. Це зрозуміло, що Одещина посідає вагоме таке місце в обороноздатності нашої держави. Тому б'ють, тому намагаються не пробачати, в тому числі, Одесі нашої українськості. І, власне, у них є свій такий, знаєте, сакральний календар, і вони його дотримуються в тому числі. Пане Сергію, ми пам'ятаємо, що раніше ворог дуже часто бив по Одесі, зокрема по портовій інфраструктурі, саме протикорабельними ракетами «Оніксами». Зараз ми бачимо три дні поспіль балістика, «Іскандери», зокрема. Чому переключився на цей вид зброї? Ну, власне, я думаю, що у ворога, по-перше, накопичений відповідний ресурс. Ми це знаємо, до речі, із даних Головного управління розвідки, в тому числі. Ну і балістика, зокрема, теж, що стосується «Іскандерів», він використовується, в тому числі, з касетним боєприпасом, для того, щоб ворог намагається здійснити так, щоб було більше жертв. Ми це бачимо, і, можливо, саме тому. Ну і, по-перше, те, що я сказав, а по-друге, те, що балістика, на жаль, сьогодні це те, що надзвичайно важко перехопити, зокрема на півдні. Тут уже наші сподівання на ті обіцянки, які, я впевнений, все-таки будуть виконані щодо зміцнення нашої системи протиповітряної оборони. І бачимо, що інша номенклатура ракет вона сьогодні не використовується, тому що це перехоплюється нашими силами ППО, то ворог намагається бити саме тими боєприпасами, які сьогодні є найболючішими. Я думаю, що ця тактика може, звичайно, бути продовжена, але в будь-якому разі це до певного часу. Ми підсилимося, я думаю, що таких обстрілів стане менше. І є ще один нюанс, як кажуть, з Одеси дуже гарно видно Крим, і саме там, впевнений, від бавовни буде ставати менше тих пускових установок, зокрема, «Іскандерів», які працюють сьогодні саме як знаряддя вбивства. Тобто, за принципом, ракета летить земля-земля. Тобто, заплановане вбивство, отак вони працюють. Але цих установок, ще раз хочу сказати, буде ставати менше на території Криму. Яка ситуація в акваторії Чорного моря? Ну, власне, вона особливо не змінилася після крайньої масованої атаки, коли ворог використовував калібри. Тоді 8 ракет летіло по Україні, 6 було калібрів знищено. І, власне, ворог атакував з підводних човнів. Те, що він може сьогодні робити, навіть з акваторії порту Новоросійськ, де і знаходяться усі ракетоносії. Крім одного, один циклон, який ніколи не стріляв калібрами, не пройшов тестування, він знаходиться поблизу Севастополя. На чергування максимально не виходять, тому що розуміють, що є загроза для них.
Але планують, звичайно, якісь певні дії. Я думаю, що питання по Чорноморському флоту на сьогодні найголовніше. Не дати створити росіянам логістику для спорядження калібрами саме ракетоносіїв. Сили оборони над цим працюють. А чи спостерігається активність ворожої авіації в акваторії Чорного моря? І як щодо розвідувальних безпілотників? Чи помічається, як багато їх помічають на півдні? Ну, по-перше, вони є кожного дня. По-друге, фактично кожного дня ці розвідники збиваються силами протиповітряної оборони. Щодо тактичної авіації, вона є достатньо активною. І навіть з використанням так званого російського стелса Су-57. Але цей начебто п'ятого покоління винищувач, він, по-перше, його наші сили ППО бачать, що він вже не є невидимим. Це вітання російським конструкторам. І, по-друге, його можуть супроводжувати. Сподіваюся, буде і третя стадія, коли Су-57, наприклад, буде знищений над акваторією Чорного моря. Але активність проявляють доволі високу. Сергій, що вам відомо про те, на яких ділянках Південного фронту намагаються тиснути росіяни, які сили вони для цього підтягнули і використовують? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Роботинський напрямок або Лівобережжя, нагадаю, що ці в операційній зоні театру воєнних дій працює так зване угруповання російських військ «Дніпр». Більш активні вони зараз на Роботинському напрямку, на Оріхівському напрямку. Ну, а що стосується Лівобережжя, то там наші плацдарми з осені минулого року. Ворог намагається проводити певні штурмові дії, але на сьогодні у них нічого не виходить, тому що є три чинники найголовніші, які дають можливість утримувати плацдарми. Це, по-перше, мужність наших воїнів. Це найголовніше. По-друге, контрбатарейна боротьба нашої артилерії. Ну і, власне, дронові війська не дають підняти голову ворогу, який перестав використовувати в тому числі досить давно і важку техніку для таких атак. Ну і, звичайно, ворог намагається діяти з Дніпровських островів диверсійно-розвідувальними групами, але їхня активність сьогодні, вона якраз нашою стійкістю на Лівобережжі, вона все-таки трошечки зменшена. Хоча намагаються діяти. На вашу думку, які корективи у плани ворога може внести, зокрема, на півдні України, успішне використання Збройними силами України атакамсів? Я думаю, що тут найголовніше було б і таке, знаєте, ідеальне, коли б ті резерви ворога або частини ворога, підрозділи ворога, його техніка навіть не доходили б до лінії бойового зіткнення. Тобто вони були б знищені ще в місцях скупчення, також мова про знищення логістики, ну і командних пунктів в тому числі. Адже без управління військо – це не військо. Тому я думаю, що це було б суттєво і для фронту, і для тієї стабілізації саме лінії бойового зіткнення, яка сьогодні є головною метою наших Збройних сил. Сергій, ви зазначили про інформацію, яку напередодні опублікувало Головне управління розвідки, яке стосується ракетних запасів нашого ворога. У цьому повідомленні йшлося, що росіяни мають на озброєнні 270 калібрів та 45 одиниць Х-69, при цьому оніксів у росіян не менше 400 одиниць, і ворог здатний виробляти по 10 таких ракет на місяць. На вашу думку, якою мірою весь цей арсенал загрожує саме Україні? Адже можу припустити, що росіяни накопичують ці запаси не винятково для того, аби бити по території нашої держави. Ну, власне, плани ворога, вони завжди однакові. Це геноцид українського народу, це знищення української державності. Що стосується загроз, тут мова ж не лише про накопичення відповідних боєприпасів. Тут мова і про той стан, ну, скажімо так, пускових установок, які є для кожного виду боєприпасів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що коли ворог використовує, наприклад, стратегічну авіацію, то не всі літаки відразу беруть те, що прописано на них тактико-технічних характеристиках. Чому? Не тому, що вони не хочуть стріляти по Україні, а тому, що немає такої технічної можливості в тому числі. Я думаю, що це стосується в тому числі пускових установок, зокрема, про які ми говоримо, це «Бастіон», який оперує «Оніксами», ну і, власне, ракети там Х-69, які несуть на собі літаки тактичної авіації. Ворог накопичує ресурси, зрозуміло, що всі ці обстріли, вони так чи інакше пов'язані з активністю на фронті. Це складова компонента тих наступальних дій, які ворог сьогодні проводить по лінії фронту.
Пане Сергію, з цього ж повідомлення головного управління розвідки стає відомо, що от калібрів росіяни виготовляють чи не найбільше 30-40 одиниць на місяць. Але як ми бачимо, що останнім часом вони дуже рідко їх використовують, то чи це теж причина в тому, що відповідні установки, так, які пускають ці калібри, зношені? Це одне питання. Ну і друге, калібри сьогодні знищуються нашими силами протиповітряної оборони. Я вже згадував про те, що крайня масована атака ворожа було застосування 8 калібрів, 6 з них було знищено. Тобто відсоток дуже високий. Тому на сьогодні оперують більше балістикою, і ці причини, чому балістику, я теж назвав. Сергій, чи є у вас інформація про те, чи надходить вже нова допомога на фронт? Чи доходить вона туди? Ви знаєте, тут відповідь лише може бути одна. На собі це має відчути наш ворог. А наскільки він це на собі відчуває станом на зараз? Я думаю, що найближчим часом буде відчувати все болючіше. На вашу думку, яким чином ворог може скоригувати свої плани, зважаючи на те, що допомога ось-ось надійде? Ну, по-перше, я думаю, що інтенсивність боїв, вона не буде зменшуватися. Навпаки, на деяких ділянках, можливо, і зростання інтенсивності боїв, імітація певних наступальних дій на різних напрямках, в тому числі, або і навіть наступальні дії. Ворог використовує те саме вікно можливостей, про яке ми говоримо. Тому сьогодні нам важливо, щоб наші підрозділи встояли, втримали цю оборону, хоча це надзвичайно складно, ситуація є дуже важкою, але потім ми зможемо говорити про стабілізацію лінії фронту і те, що дозволить нам відповідно готуватися до інших дій. Я зараз не кажу, там, не дай Боже, про якісь контрнаступальні дії, про наступальні, це все перспектива. А те, що треба стабілізувати фронт, це сьогодні найголовніше. І, власне, ця допомога, вона на сьогодні спрямована, союзницька допомога спрямована на вирішення цієї проблеми, цього завдання. Сергію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії Південь та військовий експерт, був на зв'язку з нашою студією.